мінімальні заробітні плати для українських заробітчан. Як це вплине взагалі на нас? Як це вплине? Що непонятно, що всі, хто можуть, всі виїдуть. Мінімальна зарплата в Польщі на наші гроші 12 тисяч гривень. А у нас, он, я днями в Житомирському військовому госпіталі познайомився із медсестричкою Алою. У неї зарплата 3 тисячі гривень. І це тільки питання часу, коли вона поїде в Польщу. І Алла, і Житомира, і мільйони інших українців. І це величезна проблема для української економіки, тому що з неба розвиток не падає. Це повинні робити трудові люди, висококваліфіковані кадри, які отримують нормальну зарплату. Саме тому ми і пропонували, щоб в бюджеті з 1 січня зарплата була мінімальна 6 тисяч гривень, і з 1 вересня 2019 року 9 тисяч гривень. Нам розказували, що це багато. Ну подивіться на Польщу, де платять за найчорноробочим по 12 тисяч гривень. А в нас лікар, який 8 років навчається, 4 тисячі гривень отримує. Тому цей бардак треба припиняти. І ключове для того, щоб зберегти трудовий потенціал і розвиток економіки, це підвищення зарплат. Детінізація зарплат, щоб люди отримали легальні зарплати, а не в конвертах, будуть гроші на перерахунок пенсій, і головне – вернути людей назад додому. Єдина можливість – це радикальна зміна економічної політики, яку ми пропонуємо, і як наслідок підвищення заробітних плат. Тому що коли дорослі чоловіки, жінки отримують копійчану зарплату, за яку не можуть свою сім'ю прогодувати, і ту зарплату всю повинні за комуналку віддати, ніхто перспективи тут не бачить. Ми пропонуємо перспективу. Зміна економічної політики, план змін відновлення виробництва, підтримка національного виробника, дешеві кредити, інвестиційний клімат сприятливий, зниження енергозатратності і зниження вартості газу, щоб промислові підприємства більшу платили зарплату. Ось ключ до відновлення економіки і до повернення людей із трудових заробітків, щоб своїх дітей не раз в рік бачили на Різдво чи на Великдень, а щодня бачили своїх найкращих діточок. Тому вихід один – піднімати зарплати і перераховувати пенсії.